Дорогі мої друзі, хочу вам подякувати за підтримку, хочу вам подякувати за добрі, щирі слова, за молитви, з вашими молитвами. Нічого б не було. Я вже дождалася лікаря. Лікар прийшов, дуже добрий, Олександр. Ігор Вікторович, кажу, Олександр, це другий мене тут. Ось у поліклініці приймав, теж дуже добрий, молодий, дуже класні лікарі, рекомендую. Дуже приємні, ну, класні. І він мене відправив в відділення до Ігора Вікторовича. Він подивився все і сказав, що поки операцію робити не будемо. Можливо, представляєте, все пройде. Тільки треба час. Я дала нагрузку. Такого б не було. Треба 2-3 місяці було лежати. Гіпса треба було одягати зразу ж. Я просто пропустила. Але це не я пропустила, це пропустили. Наверно, мені не сказали те, що треба лікарі, те, що потрібно. Ну, я і не настаювала, якщо чесно, тому що самі знаєте, що нам самим треба за себе добиватися. І... Ну, ось так. Він мені призначив лікування, назначив мазі, таблетки, фізпроцедури, ортези 2 на ногу. І подивитися, що буде через місяць. Треба, щоб ще лучше зажила ранка, тому що... Професор подивився, теж я в Рівне додзвонилася, дуже класний, він є в інтернеті. Також мені написав, що я йому, представляєте, навіть відео скидала, знімки скидала, все. І теж написав, приїжджайте лікувати будемо, і якщо потрібно буде, будемо операцію робити. Ну, не зразу. Так що, мої дорогі, я зараз десь знайду, десь казали на Великій Бердичівській, є ортези. Ортеза мені не треба зовсім жорсткого, треба було зразу гіпса. Зараз треба такого, ну він мені написав, я вам покажу. Ми вже із дому їдемо, Іра їде на роботу, а ми ось з Данюшиком. Сьогодні вже забрала доці. Мої висновки. Давай так швидко. Дивіться, які. Добре, 32 нормально. А він добре тримається цей теж? Хорошо. До чого сказали, не шарніри. Ні, там, щоб їм... Вже йдуть спіральні ребра тут по бокам. Що коли? Да. Ну, там вже от, спіральні ребра йдуть. А це скільки коштує? 1000. На 50 чи скільки? 1000. Так, 50. Це те саме, силиконове кільце, це Туреччина. І два спіральні шини по боках. А цей? Цей німецький, 2390. Можемо іти і ти поміряти. Давайте, я поміряю. Я включилася трошки, хоча мені не дуже хочеться. Голова розривається. Питалася я трохи заснути. Вроді би трохи задремала, але не спиться. Все болить, просто турбує все. Здається, може, навіть температура, не знаю. Я за ці дні дуже перенервничала, виплакала, виривла. Знаєте, якби воно не боліло, якби ці діагнози ніхто мені не показав, не написав, звісно, було б не так. Ви ж бачили, я трималася і ходила, і перемагала себе, ще в ліс за лисичками йшла. Я не знаю, настільки сильна, настільки терпляча, хоча, ну, багато хто там казав, та не зважай, там, не накручуй. Треба терпіти, терпіти, терпіти. Ніхто б, мабуть, і не терпів цього, що я терпіла, болі. Пила кетанол, ібупрофен, різні таблетки, два тюбіка крема до лабени, фастом гель вимазала і багато-багато всяких.
Я з цією ніжкою настільки влетіла в таку суму, що, мабуть, уже мені буде спомінок на все життя. І старалася, робила, і щоб все було добре. Ну, на жаль, як так можна ж? Нібито вже воно як затягнуто, як пізно. Не причесу, не буду показуватися, нічого не хочу просто. Ортеза мене купили, і Руська, навіть на роботу запізнилася. Їй на 16 годин, аж до 5 годин. Даня плакав, потім завезли його до бабушки Маші. Зараз бабушка Маша з Данечкою глядить. Я сама на себе зла, сердита, якщо чесно. Просто неприємно. Неприємно. Чому не вибрала ортези? Не підібрала. Спеціальний магазин. Дуже багато всього для спин. Ну, там стільки всього є. Вона мені їх стала показувати. Я як почала їх мірати. Я не знаю, навіть як би в інтернеті. Я подивилася в інтернеті. Різні ціни є. Вони навіть схожі. І навіть є по 700, по 800, по 300, по 200. Це може які як бинти, я не знаю. Ну я не закажу в інтернеті. Тому що мені треба такий ортез, який хоча б мене спасе від цього всього, щоб не було ще більшого ускладнення, щоб я не була на візку інвалідному. То страшно просто. Чесно вам скажу. Я перепитала всіх лікарів, чи можна обійтися без його. Ні, не можна обійтися. Треба обов'язково. Я наматую, воно ж там як неправильно, пережимаю вени, все пережимаю оцим бинтом. Але це для мене як спасіння, все одно мені для коліна краще. Я їх перемірила різних. Наші, турецькі. Турецькі вона сказала за дві. Відчули на відео, я вже не буду його перекручувати, дивіться. Німеччина, по-моєму, дві, майже 400. Я помірила його, він вроді тримається. Ну все одно, у мене тут... Він як вже ось тут, де стегно, я все одно походила в йому, і він у мене нібито не то, що злазить, а нібито трошки так, як знаєте, нога сама по собі м'яка, не худа, і воно як нібито як скручується, так знаєте, як вже, де вже кінець, він так як трошечки скручується, я його підтягую. Вона нічого страшного. Дала мені помірати турецького. Дешевше. 1200, по-моєму, да. Ой, Боже, він вообще він не тримається зовсім, ну не те. Дали мені і за такими, за цими, як на ліпучках. Вроді краще, але він такий огромний, на коліні дірка. Вона отак розставляється, мені треба без дірки. І іменно мені треба, ось він мені написав. Це вже в лікарні тут, де я ходила у відділення, де чекала. Рекомендації ЛФК. Ранселекс, я навіть ще не дивилась. 200 мг, одна таблетка, один раз на добу, 10 днів після їжі. Кетонал, крем місцевий, 4-5 разів на добу, 10 днів, не втираючи. УЗЕ з гідрокортизоном на лівий колінний суглоб номер 10, 10 днів. І обмеження фізичного навантаження, контроль ваги. Сказав не двигатись, не ходить, більше лежать, а буде вага. Тому що ви будете їсти ще більше, і буде просто біда.
Потім санаторно-курортне лікування Дениші, Мільник, Берегово. Потім еластичний надколінник на лівий колінний суглоб з центратором бажано і на правий. На правий можна слабшого. Тож сказав, не треба на лівий із шарнірами еластичного і з центратором. Це виходить отаке кольцо гелєве. Не вискакує ця чашечка. Він мені розповів усе. Він мені розповів. Треба почекати. Може, чудо, диво, Господь Бог. Просить, бачите, ви молитеся, я молюся, прошу Бога, чому так? Може, в мене пройде. Якщо я зможу ось так залишатися з цією біллю, що я можу терпіти, краще не лізти туди. Краще залишити так, як є. Тому що гарантії вже нема. Не буде коліно відновлене, не буде вже. Тепер ми забрали ось цей, бачите, асклепій. Я не буду показувати тут фамілію. Я просто зараз ось такого закрию і покажу я вам зараз. О, отакого два. На ліві і на праві. Зараз я вам переверну. Так, ось дивіться. Це на ліві коліно це, де проблема велика. Ось це. Те, що кажуть, що це майже нічого воно не показує. Цифровий рентген. Мені дали пленочку і ось, дивіться, описали. Це оце одне 500 гривень і ось це. МРТ я зробила за 1200. Добре, зайчику. Я вам даю. Вон даже скільки всього показало. Хоча кажуть, що це нічого не показує. МРТ показує від А до Я. Дальше остеоартроз уже, бачите, є первої стадії. Ну, ось так, мої дорогі. Ой. Ну, це ось. Це більш-менш праве коліно. Ну, це набагато краще, бачите. Ну, це ось це. І такі в мене вийшли висновки. Це те, що я робила МРТ. І ось це, що не знаю, там фамілії, чи можна я показувати, чи не можна. Я буду виключатися. Величезне вам дякую, друзі. Все буде добре. Тільки буде все добре.